Юхиме, вітаю з перемогою. Сьогодні вийшов дуже непростий матч для вашої команди, тим паче ми перемогли. Що було найважче в цьому матчі? По-перше, найважче було вскрити таку потужну та масивну, такий масивний захист. Але я вважаю, що ми награли на гол, та навіть більше. І завжди важко грати із такими командами, які пропагандують лише контратаки та закриваються у дві лінії 5 та 5. А як вплинуло на команду вилучення Михайла Мудрика на 35-й хвилині? Та чи додавало це додаткової мотивації перемогти сьогодні? Так, це якраз надавало додаткової мотивації, тому що кожен розумів, що ми повинні грати у меншості, та кожен повинен грати за Михайла, якого вилучили. Та я вважаю, що ми дуже гарно справилися сьогодні з цією задачею. У другому таймі тебе поставили не на рідну тобі позицію. Як взагалі відчував себе на лівому фланзі? Я відчував себе достатньо комфортно, тому що вже мав опит. Грати на цій позиції, тому для мене не було нічого незвичного. Чи відчував, була інтуїція, можливо, у тебе, що можеш сьогодні забити та відкрити рахунок в цьому матчі? Ти повинен бути увесь час готов та повинен чекати цього моменту, коли тобі дасться такий шанс. Раніше забував головою? Так, звісно, в минулому чемпіонаті не так давно. А вже зовсім попереду перший матч Ліги чемпіонів. Який настрій напередодні після перших трьох турів УПЛ? Настрій дуже бойовий. Ми повинні провести дуже гарну роботу. По-перше, почати з аналізу нашої гри, наших помилок, щоб стати сильнішими та бути максимально готовими до першої гри. А що з приводу тімбілдингу? Я бачу, що майже після кожної гри вас тренер збирає разом, ви там спілкуєтеся про що? Що можеш сказати про атмосферу в команді? Це, напевно, якесь енергетичне коло, яке ще більше показує нам, що ми більш ніж команда зараз, ми зараз сім'я.